Взагалі, це офлайн проєкт в Запоріжжі. У кожної учасниці є домашні завдання, категорія матерів, категорія сестер, братів, це геть інша категорія. Активна фаза проєкту поєднує 8 зустрічей. Ярино, я вас вітаю в нашій студії. Вітаю. Сьогодні будемо говорити про проєкт «Коханий, я живу». Що це за проєкт і для кого він? Цей проєкт – це ініціатива дружини загиблого героя Іллі Волошина Альони. Наш проєкт, він націлений на дружин загиблих героїв. Вони потребували підтримки і потребують, і не знали, куди їм звернутись. Тому наш проєкт, ми вважаємо його унікальним і для Запоріжжя, і загалом для усієї країни. Цей проєкт діє лише в Запоріжжі, чи, наприклад, брати участь можна не лише особисто, а, наприклад, онлайн в громадах Запорізької області або і за межами по Україні? Взагалі, це офлайн проєкт в Запоріжжі. Онлайн його неможливо реалізувати, адже ту програму, яка продумала наша психологиня Вікторія, її неможливо онлайн реалізувати. І це дуже важливо. І саме такі зустрічі віч-навіч, зустрічі в групах, вони важливі, такі фізичні зустрічі. Адже онлайн – це онлайн. Зрозуміло, онлайн-підтримка теж вона є, вона потрібна. І учасниці, і інші люди, вони звертаються за нею саме через онлайн. Але наш проєкт, він тільки офлайн. В інших містах дуже нас просять також зробити такі проекти, але ми в Запоріжжі, ми самі з Запоріжжя, тому для нас найголовніше робити таке в Запоріжжі. Але якщо інші громадські активісти і просто якісь волонтери, вони захочуть зробити такі проекти у своїх містах, адже до нас зверталися з інших міст, ми готові ділитись досвідом, адже це дуже важливо. І наш проект якраз націлений на те, щоб розповісти людям, що можна робити такі речі, можна робити такі групи підтримки, і вони матимуть сенс і матимуть позитивні результати. Це просто можна подивитись по учасницям нашого проекту. А виїздів у вас поки немає або, можливо, плануєте в майбутньому? В рамках проєкту у нас виїзні зустрічі бувають. Це обов'язково. Для нас у нас різні активності, тому це важливо якраз те, що психологиня придумує для кожної зустрічі. Ми майже ніколи не буваємо на одному і тому ж місці, ми обов'язково десь виїжджаємо, але в інші міста, якщо ви маєте увазі про інші міста, ні, ми поки не виїжджали. Тільки в Запоріжжі, так? Так, тільки в Запоріжжі. А якщо хтось хоче долучитися до вас, так, зокрема, не з числа містян, або тих, хто перебуває безпосередньо в Запоріжжі, а, наприклад, ті, хто проживають в громадах області, але мають змогу виїжджати або до Запоріжжя, або, наприклад, з інших міст України, але, знову ж таки, мають змогу приїхати до Запоріжжя, чи можуть долучатися? Так, вже ж, наші учасниці, дві учасниці нашого проекту, вони якраз із громади Запорізької, з Широківської громади. І вони брали участь в проєкті, вони приїжджали, їм це потрібно було, і для них це важливо. Вони знаходили можливість приїхати. А вже ж, будь ласка, навіть у нас була заявка з Дніпра, але там маленька дитина, і дівчина відмовилась, вибачилась, тому що каже, я, мабуть, не зможу. Але, будь ласка, Дніпро теж тут недалечко, можна до нас приїхати. А якщо, наприклад, така ситуація, що хтось починає вже працювати безпосередньо у вашому проєкті, але, наприклад, частину занять має змогу відвідати особисто, фізично, так, офлайн, а частину, наприклад, не може доїхати або не має змоги і може вийти онлайн, в такому разі таку людину будуть виключати з проєкту, чи все-таки має змогу, або, наприклад, її будуть чекати, коли фізично приїде? Якщо вони вважають, що вони не можуть, їм важко, можливо, і таке, наприклад, на другу зустріч вже прийти, морально, можливо, важко, можливо, сумніви якісь є, вони можуть не приходити. Ми нікого не змушуємо. Тобто це у нас закриває, у нас єдине, що на другій зустрічі в нас закривається група. На першій зустрічі учасниці зустрічаються, вони знайомляться, якісь попередні вирішують питання,
навчання на закритій, конфіденційній психологічній сесії, де присутні тільки учасниці і наша психологиня. На другу зустріч вони також можуть іще доєднатись інші. Ми можемо взяти. Але після другої зустрічі вже група закривається і працюють от стільки учасниць, скільки є, стільки вони і працюють. У кожної учасниці є домашні завдання, і навіть та активність, яка у нас зустрічі поділені на дві частини. Закрита конфіденційна сесія з психологом, і друга зустріч – це якась активність. І якраз ця активність, ну, нічого страшного. Психологиня дасть домашнє, скажімо, завдання, учасниця виконає його, прийде на наступну зустріч і пропрацює саме от цей момент, який вона пропустила. Нашим майбутнім учасницям ми обіцяємо, що це конфіденційні зустрічі. Вся інформація, яка відбувається на першій частині зустрічі, вона нікуди не виходить. Вони спокійно можуть говорити все, що їм потрібно сказати на той чи інший момент. А друга частина – це ми вже запрошуємо фотографів наших, які супроводжують нас, які показують, які допомагають нам розповсюджувати інформацію саме через свої об'єктиви. Власне, ми говоримо з вами, що долучитися до проекту можуть дружини загиблих героїв. А, наприклад, це мають бути лише офіційні дружини, чи якщо не перебували в офіційному шлюбі, також мають змогу долучатися. І як щодо сестер, матерів? Не тільки офіційні дружини потребують допомоги. На нашому проєкті половина учасниць – це цивільні дружини. Деякі мають дітей, деякі не мають дітей. Але ми не можемо, якщо людина попросила допомогу, і вона жила з чоловіком, і вона проживає таке горе, ми не можемо їй сказати ні, тільки покажіть свідоцтво про одруження і все. Ні. Ми радо беремо в проєкт і коханих, і наречених, і цивільних дружин, і офіційних дружин. Усі, хто потребують підтримки саме з цієї категорії. Категорія матерів, категорія сестер, братів – це геть інша категорія. Їх ні в якому разі змішувати не можна. Тому саме наш проект націлений на дружин загиблих героїв. Власне, журналісти Суспільного розміщали пост в одній з соціальних мереж, а саме у Фейсбуці, де всі охочі могли залишати питання до вас, як до організатора проекту також. І одне із запитань, власне, залишила дописувачка, це про те, чи можуть одночасно так бути, приходити, наприклад, разом і дружини, і наречені, і дівчата, і, наприклад, мами, сестри, чи їх тоді, ну, от якщо, наприклад, жінки звернулися і прийшли, яким чином відбираєте, і, можливо, тоді в планах іще окремо робити проекти, зокрема, вже для інших? Ми відбираємо в проект жінок, які заповнюють анкету-заявку, які є в наших соціальних мережах. Вони заповнюють їх, знову ж таки, наголошуємо, це для дружин, коханих, наречених. Матері і сестри, ну, це інші категорії, і наш проект на них не націлений, на жаль. Хоча наша психологиня, вона як волонтер-психолог, вона працює з іншими, з усіма категоріями. І зникли безвісти, і полонені, і з військовослужбовцями. Але от саме наш проєкт наразі він націлений тільки на дружин, коханих, наречених. Це мають бути жінки з числа категорій, які втратили своїх чоловіків, які загинули під час повномасштабної війни, так? Так. Не тільки повномасштабно, якщо можна, це на цьому наголошу. Знову ж таки, термін втрати може бути різний. І жінки можуть і через 2 роки розуміти, що вони от в момент загибелі скапсулювали своє горе, і от через 2 роки, через рік, там, через 3 навіть роки, воно просто починає вибухати. Ми готові, і ми беремо таких дружин, наречених, коханих. Ми готові їх брати до себе в проєкт. Але важливо розуміти, що до 4 місяців втрати раніше ми не можемо брати саме в групову терапію. Суто тільки індивідуальна терапія з психологом, індивідуальна робота. А потім вже можна після 4 місяців втрати йти до нас в проєкт.
зараз по термінам ще повернемось, але перед тим, наприклад, якщо дівчата, жінки, так, вони не знають точно, чи загинув їхній коханий, так, можливо, він перебуває в полоні, можливо, він рахується з числа безвісти зниклих, вони можуть звертатися? Знову ж таки, важливо розуміти, що це теж інші категорії. І якщо можна, я навіть приклад приведу. До нашої психологині приходять якраз з інших і різних категорій. Вони кажуть, що вони були, наприклад, на груповій терапії, а там зібрали всіх. Ті, хто чекають, ті, хто в полоні, і зниклі безвісти. І у людини відбувається ретравматизація. І це просто, ну, по-перше, це порушення всіх психологічних норм і етичних. Змішувати категорії, вони не змішувані. Вони абсолютно всі різні. І з кожними треба окремо працювати. Тому, ну, ми на цьому наголошуємо, що обов'язково всі, кожна категорія зі своєю категорією працює. Власне, тепер повертаючись до термінів, так, ми вже трішки зачепили, з якого терміну втрати можна до вас звертатися? З 4 місяців. Це важливо, адже саме в цей момент, це переламний момент у більшості жінок, не у всіх, ми кажемо не про всіх, а кажемо у більшості. Якраз в цей переламний момент ми підхоплюємо жінок і супроводжуємо їх, і вводимо їх от в групову терапію, і вони починають одна одну також лікувати. Це дуже-дуже важливо. Чи бувають у вас приклади, можливо, вже були такі, або, можливо, чи може доєднуватися дівчата, жінки, які втратили своїх коханих ще починаючи з 2014 року? Таких у нас не було. У нас найбільший термін втрати був – це дружини загиблих героїв на Азовсталі, вони загинули. І, ну, у них більше року вже був термін. Для нас, для нашого проєкту, наразі це був найбільший термін. Але, знову ж таки, ми готові брати всіх, хто потребує підтримки, всіх жінок, загиблих чоловіків, загиблих героїв, воїнів. Ми готові їх підтримати, навіть якщо в 2014 році загинув. Яким чином відбуваються заняття, скільки тривають і скільки загалом занять? Загалом 8 – це активна фаза проєкту, ми її так називаємо. Активна фаза проєкту поєднує 8 зустрічей. І також є поза цими зустрічами і ще зустрічі, інші проєкти. Наприклад, відеопроєкт «Щоденники дружин загиблих героїв». Ми його знімаємо окремо, це не входить в ці 8 зустрічей. Також у нас фотосесії, це «Пам'ять про тебе». Дружини фотографуються з предметами, які важливі для них, які залишились від чоловіків. Дуже щемлива така фотосесія. Дуже щемлива. Я раджу людям, які не проживають, добре, що не проживають таке горе, але подивитись на цих жінок і підтримати їх обов'язково. І також у нас фотосесія «Коханий, я живу», це вже завершальна фотосесія. Вона відбувається на 8-му тижні проєкту після завершальної зустрічі 8-ї. Вона така магічна, це про життя, це про те, що жінки, вони і собі, і коханим кажуть, що коханий, я живу. Тому це така, ми її називаємо магічною фотосесією, адже, ну, подивитись щоденники дружин загиблих героїв, подивитись «Пам'ять про тебе» і «Коханий, я живу», просто на очі подивитись жінок, є зміни, і ми дуже цьому радіємо, і дівчата самі приймають ці зміни, вони їх бачать, вони про це говорять. Одна зустріч триває, перша частина зустрічі триває 1,5-2 години, це закрита конфіденційна сесія психологом. І друга частина зустрічі також десь 1,5-2 години триває. Тобто одна зустріч – це, ну, 4 години. А якщо, наприклад, хтось з числа людей, які пройшли ваш курс, 8 занять, так, розуміють, що їм треба ще, чи можуть звертатися? Так, а вже ж, у нас індивідуальні консультації, вони, як то кажуть, не припиняються. Вони, якщо жінка потребує, наша психологиня нашого проєкту, вона радо зустрінеться і радо проведе для неї сесію. Я також хотіла б наголосити, що у нас не заняття, а саме групова терапія. Це важливо розрізняти ці і слова, і речі. У нас зустрічі, ми їх от більше як зустрічами називаємо. Тобто, де є змога виговоритись? Так, так, так. Психологиня працює лише індивідуально, в групових заняттях або змішані форми. І якщо, наприклад, когось з дівчат, жінок не влаштовує та чи інша форма, наприклад, хтось почав індивідуально, хоче
перетворити в групу, або хтось почав в груповому, хоча індивідуально, чи має змогу? Так, вже ж, наприклад, тут майбутня наша учасниця проєкту, вона вже працює з нашою психологиною від моменту втрати. І на пілотний наш проєкт у неї занадто малий був термін втрати, але от вона дуже проситься на другу цю нашу групу. І ми зараз вже якраз термін підходить, скажімо, і вона може вже зараз переходити з індивідуальної в групову терапію. Кожна зустріч має якусь мету. Це не просто зібрались, поговорили. А наша психологиня продумує, наприклад, на першій закритій зустрічі підіймається якесь питання, яке важливе, яке потрібно пропрацювати. І друга частина зустрічі, вона як закріплення цього питання. Ну, наприклад, скажімо, є от арт-терапія, ми використовували елементи арт-терапії, також використовували елементи фізичної терапії. Наприклад, на йогу ми ходили, наші учасниці. Тобто спочатку перша частина зустрічі якраз енергобаланс, про те, як гори впливає на фізичний стан жінок і підкріплення цієї першої частини, друга частина йога – це якраз от про це. Головне, одне із найголовніших аспектів нашого проєкту і наших зустрічей – саме підкріплення кожної першої частини. На зустрічах працюєте лише з психологом? Тобто, я маю на увазі, лише психолог працює з дівчатами та так, жінками? Так, так, так. У нас, інших фахівців не залучають? Ні, у нас, мається на увазі все, що зв'язано з психологічною частиною, а вже ж тільки наш психолог. Якщо, наприклад, це йога, ми запрошуємо інструктора, нашу партнерку вона брала участь, Вероніка, вона допомагала саме в своїй частині. Інші наші партнери також. Тобто, кожен, хто за що відповідає, те, що не з психологічною частиною зв'язано. Ми вже залучали інших спеціалістів. Наприклад, Роман Акбаш, він проводив екскурсію нам Верхньою Хортицею для наших учасниць. Тобто ми залучаємо людей, вони доєднуються, вони безоплатно проводять свої якісь заходи, але все ж таки кожен цей захід, він має це як підкріплення попередньої частини зустрічі. А, власне, яким чином можна доєднатися до проєкту? Доєднатися до проєкту можна в соціальних мережах, в Інстаграм або Телеграм, просто в пошуку ввести «Коханий, я живу» українськими буквами, літерами, з пробілами, маю на увазі, без ком, без знаків оклику, просто «Коханий, я живу» і одразу знайдете нашу сторінку. Якщо, наприклад, це проблематично, моя особиста сторінка, Ярина Геращенко, я є у всіх соцмережах, можна зі мною спробувати зв'язатись. Можна, якщо не виходить, можна зв'язатись через Телеграм по номеру телефону 097-94-53-127. Це мій особистий номер, він є в Телеграм, можна зі мною зв'язатись. Скільки осіб може бути в групі і яка вікова категорія? Ніяких вікових рамок ми не ставимо. Ми не будемо брати більше, ніж 8 жінок. А якщо буде 6, набереться 6 учасниць, то ми стартуємо з 6. Які найпоширеніші стереотипи зараз бачите і доводиться долати, чому дівчата, жінки не звертаються або, наприклад, бояться звернутися по допомогу? Стереотипи такі, що люди засуджують, вони вважають, що дівчина, дружина або кохана має вдягти чорну хустку і з цією чорною хусткою ходити до свого, як то кажуть, кінця. Насправді, їх чоловіки, їх кохані загинули не для того, щоб і вони загинули, і щоб вони померли, і щоб вони, наприклад, довели себе до стану такого, що от вже ніяк не вийти. Їх чоловіки загинули задля того, щоб вони жили в вільній країні, щоб вони жили в незалежній країні, щоб вони розвивались і щоб на них нічого не, як то кажуть, нічого не давило. І наші дівчата, вони також звертають увагу на те, що вони знають, що їх чоловіки не хотіли б, щоб вони себе, як то кажуть, загубили. Вони б хотіли, щоб вони жили. Знову ж таки, у декотрих є діти. Потрібно піклуватись про дітей. І потрібно піклуватись про себе. Один із стереотипів також, з яким стикнулись наші учасниці, що ми проводимо гарні якісь фотосесії, або якісь арт-терапевтичні, або фізично-терапевтичні якісь заходи,
І люди засуджують і кажуть, от, а чого ви так там святкуєте, ну, гру, там, скажімо так, чому ви радієте, ну, а як? Горе, горе жінки, воно буде завжди з ними, завжди. Але це горе потрібно його перетворити не на всеохоплюючий біль і розщепити себе, як то кажуть, на атоми, а потрібно цей біль направити на розвиток, на життя далі, на піклування про себе. Дівчата, жінки, які звертаються, які втратили своїх чоловіків, своїх коханих під час війни, звертаються здебільшого з якими питаннями? Я маю на увазі, зрозуміло, що є втрата, але от що, не можуть жити далі, наприклад, чи потребують підтримки, чи потребують якогось нового погляду на ситуацію? Жінки звертаються з, по-перше, втрата – це номер один. Друге питання – вони не знають, як їм бути в цій ситуації, як їм жити в новій реальності. І проєкт, він допомагає жінкам зрозуміти, як їм жити в цій реальності, в новій для них, як їм гідно нести пам'ять про своїх чоловіків і як їм пробувати жити далі. Чи можуть, наприклад, звертатися, і чи були такі випадки, коли звертаються дівчата, жінки з числа військовослужбовців, оскільки є, коли служать разом, захищають Україну разом і, наприклад, втратили свого коханого, і чи можуть звертатися, і чи зверталися? Ну, до нас не звертались, тому що, ну, військовослужбовці, вони залишаються військовослужбовцями, мають бути при кожній частині свої психологи, які працюють, але якщо вони хочуть взяти участь в проєкті, ми раді, ну, їх підтримаємо і, будь ласка, запрошуємо. Ірина, я вам дуже дякую за розмову. Будемо сподіватися, що жінки та дівчата не будуть боятися звертатися по допомогу. Дуже сподіваємось. Дякую вам.